Великі новини. LG закриває власний підрозділ мобільних телефонів. Спочатку мова йшла про чутки. Про те, що LG може продати бізнес смартфонів комусь. Але тепер корейці зробили заяву, що 5 квітня керівництво компанії остаточно вирішило закрити підрозділ. Стратегічне рішення вийти з цього бізнесу дозволить сфокусувати ресурси на напрямках, що розвиваються. Таких як електричні автомобілі, розумні дома, робототехніка, а також продовжити надавати сервіси та платформи. Так написано на офіційному сайті. Остаточне закриття відбудеться 31 липня, але залишок деяких моделей смартфонів буде продаватись і після цього. Цікаво, що в США LG була третім за часткою ринку виробником смартфонів, одразу після Apple та Samsung. Там взагалі все дуже просто. Згідно останнім опитуванням, 9 з 10 молодих американців віддають перевагу iPhone. Тому Android-смартфонам залишається небагато місця під сонцем. Але там бажаючих чекає інший гігант – корейський Samsung, в лапи якого потрапляють всі, хто не згоден ходити з iPhone. В інших країнах ми спостерігаємо зростаючу популярність китайських брендів, які завжди роблять дешевше, тому конкурувати з ними дуже складно. Наприклад, індійський ринок – країни з населенням майже 1,5 мільярда. Майже окупувала цю країну Xiaomi, Samsung, Vivo та Realme. З китайського ринку LG зникло у 2017 році, коли їй вдалося продати лише 140 тисяч смартфонів. В країні, де загальна кількість проданих екземплярів склала тоді майже 500 мільйонів. У підсумку, компанія закрила себе на ринках декількох країн, де невелику частку ринку їй довелося ділити з Samsung. І ми всі вже знаємо, чим це закінчилось. Але протягом багатьох років LG робила дійсно цікаві смартфони та впроваджувала нові технології. Вона перша використала ультраширококутну камеру. Вона перша вирішила зробити смартфон з трьома камерами. Позбавилась кнопок на передній панелі, винайшла знамениту систему Knock-On, коли було достатньо постукати по екрану для того, щоб смартфон прокинувся. До речі, подивіться на ось це. Це мій LG G2 флагман 2013 року, якому виповнилося вже 8 років. За 2 роки компанія випустить не менш легендарний Nexus 5X, який чудово знімав, але його ахіллесовою п'ятою була батарея. Багато було цікавих моделей до того, як LG повернули не туди у власних спробах повернути собі владу на ринку смартфонів. Останні розробки ми вже не бачили, оскільки смартфони LG також зникли з продажу в Україні. Але чули про розкладачку Velvet, про дивний Wing з двома перпендикулярними екранами та майбутній та вже скасований проект Rollable. Як говорять в таких випадках, press F to pay respects. Ще одна цікава компанія, яка також має невеличку частку на ринку смартфонів, але продовжує іноді випускати нові поодинокі моделі – Lenovo. Черговий ігровий смартфон засвітився у китайській соцмережі, після чого одразу отримав прізвисько Transformer. Його порівнюють не тільки з роботом, але й з маленьким персональним комп'ютером. Завдяки тому, що на задній панелі у нього розташовані не тільки дві камери, а й активне охолодження у вигляді справжнього маленького вентилятора. Все те саме, що й у великих братів. Трохи пізніше з'явився офіційний анонс на цих фотографіях Legion Phone Duel 2. І кількість кнопок на ньому значно більше, ніж вам може здатися на перший погляд. В дисплеї вбудовані дві з технологією Force Touch, ще дві ємнісні позаду, ще чотири ультразвукові, розташовані на одному з боків. Новий ігровий флагман компанії побудовано, звісно, на процесорі Snapdragon 888. Має, як зараз прийнято, 16 ГБ оперативної пам'яті, а OLED діагоналю майже 7 дюймів, частоту оновлення 144 Гц. Виявилось, що система охолодження смартфона складається не з одного, а двох вентиляторів, які вмикаються під час довготривалих ігрових сесій. Дивна форма корпусу обумовлена тим, що Lenovo вирішило розташувати процесор посередині, щоб руки не торкались гарячих частин. Тобто, можемо зробити висновок, що компанія заздалегідь підозрює, що її ігровий флагман буде досить гарячим посередині. Подвійна батарея сумарною ємністю 5,5 тисяч мАч отримала допомогу у вигляді опціональної швидкої зарядки потужністю 90 Вт. До того ж, як і флагман Asus, новий смартфон Legion має цілих два USB Type-C. Цікаво, що кожну батарею можна заряджати окремо, тому до смартфона під'єднується одразу два Type-C. Виглядає кріпово, але ми з вами у 2021 році не забуваємо про це. Стартова ціна для бажаючих стати власником такого ігрового флагмана – $948. Але ця версія має лише 12 ГБ оперативної та постачається без додаткових аксесуарів. Більш багата комплектація з док-станцією та пам'яттю 16512 вже буде коштувати майже $1200. До речі, я б хотів зібрати статистику, скільки серед наших глядачів бажаючих мати ігровий смартфон такого типу. Lenovo, Asus, Nubia – це не має значення. Якщо вам подобаються чи не подобаються подібні рішення, напишіть чому
будь ласка, у коментарях. Тим часом з'явились чутки про новий смартфон Google Pixel 6. Якщо вірити інформації, Google працює над власним чіпом з 2020 року. Оскільки це їхня перша розробка, у когось з вас можуть виникнути цілком виправдані сумніви. Але Google працює не на самоті. Їй допомагає Samsung. Чіп з кодовим ім'ям Whitechapel з'явиться в нових Pixel вже восени цього року. Чутки говорять, що смартфонів буде два, тому що проект Whitechapel з платформою Slider пов'язано з двома пристроями, які мають кодові назви Raven та Oriole. До речі, приємна новина для власників Pixel 5. Останній апдейт системи, який Google релізнула для всієї лінійки власних смартфонів у квітні, поліпшує камеру та підвищує стабільність роботи, але ще один цікавий момент, доволі неочікуваний. Звісно, апдейти повинні покращувати оптимізацію, але Google зробила свою справу невідмінно, тому що в Pixel 5 з ним швидкодія графічної підсистеми зросла майже вдвічі. Різні джерела свідчать про те, що продуктивність флагмана зросла від 30 до 50%. Anantech провів власний тест та з'ясував, що це дійсно так. Pixel 5 та Pixel 4a 5G, які побудовані на тому ж самому Snapdragon 765G, отримали значний буст, завдяки якому виглядають значно приємніше на фоні інших смартфонів з цим процесором. Зміни грядуть і в бюджетному флагмані Samsung Galaxy S20 FE. Якщо пам'ятаєте, компанія випустила два варіанти смартфона. 4G мав рідний Exynos 990, який ніхто не любить, а 5G – Snapdragon 865. Але декілька днів тому з'явилася інформація про нову модифікацію, яка має тільки 4G модуль, але побудована на Snapdragon. І чутки кажуть про те, що Samsung збирається зупинити виробництво варіанту з власним Exynos. Виглядає цілком логічно, що компанія почула бажання користувачів, адже за модифікацією зі Snapdragon завжди була велика черга, а бажаючих стати власниками смартфона на Exynos не так багато, прямо кажучи, завдяки його проблемам з акумуляторами та перегріванням. Але поки що це тільки чутки від Ice Universe. Колись давно ми здивовано спостерігали за тим, як розповсюджується мода на маски в Азії. Але зараз людство поступово змінює відношення до соціальних контактів. А початково паніка із скуповуванням усіх можливих масок поступилася більш прагматичному підходу. Все більше компаній звертають увагу на те, що ми тепер, окрім смартфонів, смарт-годинників та інших гаджетів, отримали ще один гаджет – маску. І це дає певний простір для виробників. Нещодавно ми бачили маску з RGB-підсвічуванням від Razer. А зараз з'явилась новина про те, що відомий музикант з гурту Black Eyed Peas, якого звуть Will.i.am, разом з компанією Honeywell, яка відома власними розробками для аерокосмічної промисловості, та дизайнером Хосе Фернандесом, який займався розробкою костюмів для космонавтів SpaceX, випустить власну маску, яка отримала назву «Ксупермаск». В цю маску вбудовані два вентилятори, які мають три режими швидкості, HEPA-фільтри, а також бездротові навушники з активним шумозаглушенням, мікрофоном та Bluetooth 5. Ну і підсвічування, куди ж без нього. Маска з'явилась у продажу в Північній Америці та Європі вчора. Ціна $300. І я розумію, що хочеться чогось цікавішого, ніж звичайні нудні маски, але ж скоро літо, і я не заздрю тим, хто буде користуватись подібними розробками. Новий флагман OnePlus 9 Pro знов потрапив до новин. Але тепер тому, що користувачі почали скаржитися на те, що смартфон дуже швидко перегрівається. Причому трапляється це у більшості випадків під час користування фотокамерою. Цікаво те, що сам застосунок камери попереджає про підвищення температури, після чого смартфон забороняє використання деяких функцій, аж поки не охолоне. Звісно, це викликано проблемами програмного характеру, і компанія вже знає про цю проблему та готує фікс, що її виправить. На конференції GDC минулого місяця компанія Intel анонсувала новий сервіс Bleep, розробка якого тривала майже 2 роки. Він допоможе фільтрувати в аудіочатах токсичні висловлювання у реальному часі. Спочатку ніхто не помітив у Bleep нічого дивного. Цікава розробка. Але, уважно придивившись, користувачі побачили цікаві слайди, на яких зображене детальне налаштування фільтру. І це викликало обурення та жарти серед користувачів мережі. Bleep дозволяє точно налаштувати, яку саме кількість расизму, ненависті до жінок або гомофобії ви готові залишити, а яку відфільтрувати. Саме наявність такого налаштування здивувала багатьох. Типа, приберіть ксенофобію та агресію, але залиште мені трохи расизму та гомофобії. Саме так зараз шуткують про Bleep. Під час конференції представник Intel розповів, що компанія розуміє, що Bleep не може вирішити усіх проблем, але вона вірить у те, що це крок у вірному напрямку. Це крок дає змогу геймерам по всьому світу контролювати свій досвід. Зі свого боку, я можу тільки сказати, що перегляд наших новин – це точно крок у вірному напрямку, тому ви знаєте, що треба зробити. Вподобайка, підписка та чекаю на вас наступної п'ятниці.